Колись Пліній старший написав, що їжаки збирають їжу, щоб перезимувати, наколюючи яблука на свої голки. Однак справжнє життя їжаків набагато цікавіше, ніж такі легенди, які продовжують жити і сьогодні. Привіт! Мене звати Юліана, ви на каналі The Six Nature, і сьогодні ми розповімо кілька цікавих фактів із життя їжаків. Ось, наприклад, легенда про яблука. Існує три наукові контраргументи щодо цієї історії. По-перше, їжаки живляться комахами, жабами і зміями. У їх раціон не входять рослини. По-друге, їжаки взимку впадають у сплячку, так, як це роблять ведмеді або ж борсуки. Тому їхнє головне завдання влітку – накопичити якомога більше жиру, але аж ніяк не зібрати якнайбільше запасів. По-третє, якщо покласти їжака на спину, то м'язи, які тримають його колючки прямо, розслаблюються, і він нічого більше не зможе наколоти. Ніяких яблук, ніяких грушок. Інша, досить поширена легенда про те, що їжаки ловлять мишей краще, ніж коти. Але це також неправда. Їжаки не дуже швидкі, і вони не можуть переслідувати свою жертву протягом довгого періоду часу. Однак, їжаки – це одні з найкращих мисливців на змій. Їжак ловить і тримає змію, намагаючись прокусити її хребет, тоді як всі намагання змії вкусити його розбиваються об колючки. Крім того, їжаки стійкі до різноманітних отруйних речовин, тому для них це норма – їсти отруйних створінь. Їжаки мають дивну любов до кислого та об'єктів, які мають дуже сильний запах – кавові зерна, цигарки і, як не дивно, кислі яблука. В чому ж секрет? Все просто. На жаль, колючки їжаків збирають наче щітка всіх бліх і кліщів, які є навколо нього. Буває так, що на одному їжаку можуть знайти близько 500-600 паразитів, і саме такі кислі речовини працюють як дезінфектори. Тваринки труться об об'єкт, таким чином намагаючись позбутися від паразитів. Колючки захищають їжака, але не кожну тварину це може спинити. Пугач є прикладом птаха, що не боїться ловити їжаків, так як має довгі і міцні кігті, якими він може зламувати колючки. До речі, про цього грізного птаха буде наша наступна історія. Важливо пам'ятати, що їжаки оберігають наші сади від різних комах та слимаків. Тому наступного разу, коли побачите це колюче чудо, обов'язково побажайте йому хорошого апетиту. Їжаки поширені у багатьох куточках світу, але вони не перестають бути нам цікавими. Мабуть, це така їхня особливість – подобатися іншим, маючи водночас милий та грізний вигляд. Тому, коли зустрінете в природі їжака, поспостерігайте за ним. Можливо, ми помиляємось. І вони все ж гризуть яблука? Пліній же якось про це написав. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте лайк, коментуйте, поширюйте друзям. Щоб отримувати ще більше знань, підписуйтеся на канал та інші соціальні мережі. До нових відео!